Львівська залізниця шукає свіжі кадри. Ярмарок вакансій колійники влаштували просто на головному вокзалі. Токарі, монтери колії, слюсарі, електрики та інші фахівці робітничих професій. У гарячому списку понад два десятки актуальних вакансій, які треба ще навчора. Виною – плинність кадрів. Менше 2,5 тисяч не буде. То само така професія, як починаючи від прибиральниці, а такі вже професії, як там, електромонтери. Людини буде гідна, достойна зарплата, більше 3 тисяч. Ця пані колись вже працювала на львівській залізниці, звільнилась через переїзд. Нині знову шукає роботу, та за спеціальністю наразі нічого немає. Зараз я шукаю, яка є вакансія. Якщо б була вакансія на прибиральницю, можливо, би я й пішла. Бо дуже тяжко влаштуватися лікарем. Натомість є чимало вакансій для людей із залізничною освітою, так би мовити, вузького профілю. Ця дівчина зацікавилась посадою чергової станції. Вона ще навчається, але роботу за спеціальністю шукає вже. Так як ми молоді спеціалісти, хочемо щось змінити, вкласти своє в залізницю, тому будемо пробувати піднімати. Якщо театр починається із вішака, то залізниця із вокзалу. Такий день відкритих дверей на режимному об'єкті влаштували вперше. Тепер будуть аналізувати, чи збігаються інтереси їх, як працедавця, і тих, хто шукає роботу. Ми дякуємо людям, що вони знайшли можливість, прийшли за їхню цікавість. Будемо аналізувати анкети, і вже зв'язуватися і запрошувати вже до керівників структурних підрозділів на співбесіду. На чверть. Таке останнє підвищення зарплатні пообіцяли залізничникам вже із серпня. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Роман Меленький. Головні новини Львова.